Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати голубці з крижалок або з квашеною капустою. Ви часто запитували, а для чого квасити капусту на крижалки, а як потім готувати голубці. Хоч у нас вже є такий ролик, але роблю голубці, тому і записую ще один раз для нових підписників. Прийшла черга до крижалок. Ми разом з вами десь місяця-півтора назад робили крижалки. Тоді ж, як і квасили капусту, я крижалки заливала 4% розчином солі. І вони в кастрюльки дочекалась, поки вони пом'якнуть. Потім переклала ось такими порціями в 3-літрову банку, для того, щоб зручніше було, наприклад, дивитися, щоб не з'являлося плісняви ніякої. І голубчики, бачите, як виглядає квашена капусточка. Чому ми квасимо капусту? Бачите, її вже ні парити, ні морозити, ні в мікрохвильовці не потрібно нічого робити. Вже листочки ось такі м'якенькі. І це своєрідний смак. Це те ж саме, що сказати, наприклад, борщ з квашеною капустою або капусняк, чи з свіжою капустою. Так само і голубчики. Є любителі квашеної капусти, є любителі голубців із свіжої капусти. Ну і це все-таки, мабуть, традиції в давнину, коли зима була довгою, починалася ще з жовтня місяця і закінчувалася десь в квітні. Капуста не стояла, не зберігалася аж до весни. І люди таким чином для голубців на Пасху, наприклад, коли не було свіжої капусти вже в погрібі або в коморі, діставали ось такі квашені крижалки і робили з нею голубці на свята до Пасхи. Ми голубчики, щоб не були дуже кислі, я просто їх крижалки витягнула в звичайну воду холодну і залишу, поки буду підготовлювати фарш, вони злегка вимокне кислота і не будуть такими кислими. А для фаршу я підготувала, в мене тут 500 грамів фаршу м'ясного, це свиноговяжий фарш, можна будь-який фарш, який вам подобається, більш жирний, більш пісний, хто який полюбляє і кому як до смаку. На пів кілограма фаршу у мене одна склянка на 250 мл рису. Також у мене 3 цибулі, 2 моркви. Рис я промию та залью окропом. Цибулю наріжу, відразу ж почну нарізати. А моркву натру на терці і смажу на смальцеві. Смальця мені буде потрібно десь ложки 2. Можна також на олії, деякі на вершковому маслі смажать. Спочатку наріжемо овочі. Овочі ми підготували. Крижалки вимокають, заливаємо промитий рис окропом, накриваємо кришкою і поки рис буде набухати, ми зробимо засмажку з цибулі та моркви. Йдемо до плити. Розігріваємо палець. Якщо ви хочете, щоб голубці не застигали, їх можна було їсти холодними, такими тепленькими, можна трішечки додати олії, тоді вони не будуть застигати. Спочатку до золотистого кольору ми обсмажимо цибулю. До речі, друзі, якщо голубчики мої сподобаються, не забуваємо про вподобаєчки. І не забуваємо ділитися, а як ви готуєте голубці, що ви ще додаєте до цієї страви. Булька позолотилася, ми обсмажимо моркву хвилини 3-4. Морква просмажилась, бачите, став вже і жир такого жовтого кольору. Я додаю, щоб відкрили спеції, чайну ложку або 1,5 паприки. І в мене тут спеції, я зробила універсальні спеції. Тут у мене чорний мелений перець, коріандр, стрілочки часнику, я все перемолола і додаю також 1 чайну ложку. Ви дивіться за своїм смаком, спеції додавайте. І відразу ж вони тільки відкрилися, щоб паприка не підгоріла, я додаю м'ясо. І відразу ж можна посолити, я вже враховую і рис, і додаю 1 столову ложку солі. Перемішаю все і обсмажу буквально 1-2 хвилинки, щоб просто м'ясо пройшлося спеціями. І через хвилинку додаємо сюди ж рис, який вже в нас трішечки набух.
Все перемішаємо добре. Ми спеції додали, підсолили, залишилось добре перемішати, накрити кришкою і залишити, щоб трішечки охолонула наша начинка. У нас крижалки є із великих качанів капусти, із маленьких, тому якщо качан був великий, крижалка така велика, я розрізаю на дві частинки. А якщо ось такі голубчики, бачите, з невеличкої капустини, то залишаю цілими. І великі, маленькі крижалки я зрізаю, бачите, ось тут прожилки такі, і кидаю їх відразу на дно казанчика. Вони протушкуються і будуть також дуже смачненькими. І так підготуємо всі листочки, поки фарш охолоне. Бачите, ось це велика крижалка. Я її розрізаю на двоє. До речі, друзі, оці крижалки, які в нас залишились, вони будуть ще довго зберігатися. Їх просто накриваємо кришкою і обов'язково, щоб було покрито водою. Як тільки буде виглядати з води, то будуть псуватися крижалки. Якщо виглядають з води, потрібно зробити 4% розчин солі і долити. І залишилось накрутити голубці. Я беру приблизно пів столової ложки фаршу і закручую ось таким чином, як кульочок, коли продавали насіння в таких кульочках. Бачите, ось так завертаю і потрібно прижати. І у нас виходить ось такий голубчик. Чому голубчик? Тому що похожий на голуба. І складаємо в казанчик. І так всі голубчики закриємо. І, до речі, ось такі ціленькі листочки, що в нас були, що ми не розрізали їх. Також беремо тут більше трішечки капусти, голубці вийдуть трішечки більші. І також ось так закручуємо. Раніше вважалося, що чим менші голубчики, тим краща господарочка. І один сперед другої, хто ж які менші голубчики зробить, хвалилися. От в мене такі, що на один зуб. Ну, ми будемо робити середні голубці. Дуже люблю таку справу крутити голубці. Заспокоює нерви. Голубці накрутили в казанчик так, щоб 2-3 см не повні були, тому що рис буде набухати і будуть збільшуватися наші голубчики в об'ємі. У мене тут соус томатний, він наполовину томатний та з паприки. І він більш солодкий, ніж кислий. Ви враховуєте, що крижалки кисленькі. Солі я більше додавати не буду, тому що крижалки підсолені також. І в мене тут від фаршу залишилось, бачите, трішечки жиру. Ви враховуєте, що листячко вже підсолене, кисленьке, тому кислого томату, кислоти не додавайте. У мене соус солодкий. Я промила миску, в якій був фарш, тому що тут жир. А жир для голубчиків не завадить. Тому ми додаємо водички так, друзі, щоб голубці злегка виглядали, отак, як кораблики. Накриваємо або кришкою, або фольгою і відправляємо в духовку. Тут два варіанти. Можна на плиті варити, а можна в духовці. В духовці мені вони смачніші, як з печі. Тому я кладу в духовку на 220 градусів до готовності. 1,5 години при 220 градусах готувались мої голубчики. Я за 10 хвилин до готовності зняла фольгу, щоб вони трішечки ось тут зверху пришмалились. Я тут листочками прикрила, які були зайві. І це дасть такий ефект, ніби голубчики з печі, димок. Подивіться, яка пісня. Ой, як я люблю оці припечені листочки. Капусточка м'яка. Зазвичай голубці, які приготовлені з крижалок, з квашеного листячка, вони варяться довше, ніж свіжої капусти. Ну і зараз ми покладемо в тарілочку і скуштуємо. Друзі, подивіться, які голубчики. Голубчики, як з картинки. Улюблені голубці
моєї мами. Вона дуже любила голубці з квашеною капустою. І ви знаєте, друзі, хоч є сметанка на столі, але голубці з квашеною капустою дуже смачні без сметанки. Навіть сметанки і не хочеться. Вони такі кисленькі, смаку додає. Друзі, обов'язково приготуйте такі голубці. Я думаю, що вони заслуговують уваги. Такий рецептик заслуговує також вподобайки, не забуваємо. І старий 2023 рік завершується. Наступає новий рік. Бажаємо, щоб в новому році для всіх людей на землі було тільки мирне небо над головою. Щоб сльози на щоках були тільки сльозами радості. І щоб ніхто більше не плакав від втрат. Всім бажаю мирного неба, низький уклін нашим Збройним силам, які виборюють перемогу для нас. Бережіть себе. І пока-пока.